Вітаю. Ось і останні дні червня, 24-й рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні ставлю стаканчики на шикарному сорті нейтрального світового дня Florida Beauty. І ось такий букетик за пару годин. Це при тому, що я постійно скубаю квіти. Постійно. І от мусиш виривати квітконоси, тому що потрібно вусики. Я розкажу свій досвід. Може комусь згодиться. До речі, дивіться, яка ягода. Бачите? Ну, геть не маленька. Ніде. Ні в якому місці. Я розкажу свій досвід щодо сортів нейтрального світового дня. Ну, по моїх оглядах і відгуках ви вже бачите, що це моя така любов. І сталася вона саме тому, що першим сортом, яким до мене потрапив з полуниці, який я взагалі перший раз щось висадила в своєму житті, в землю, мається на увазі. Це був саме сорт нейтрального світового дня. В перший рік я замовила 60 кущиків. І подивившись в Ютубі інформацію, так як я взагалі не розуміла, що це таке, і як її вирощувати. Я її навіть не обробляла і не підживляла, бо не розуміла, що взагалі цього треба робити. Не пам'ятаю, чи я її поливала, чесно. В всякому разі, було сказано так. Якщо хочете багато ягід, будь ласка, обривайте вусики. Ну, я так і зробила. Я кожного дня ходила і обривала маленькі вусики. Чесно кажучи, ягоди було кожного дня миска. Ось цих 60 кущиків миска ягід була щодня. Але осінню я вже хотіла розширити свою грядку. І не розуміла, яким чином це зробити, бо вусики, відповідно, я всі викинула на кучу. І подружка до мене приїжджала і каже, що ж тебе стільки полуниці, що ж тебе стільки полуниці, в мене не стільки полуниці. І я щось навіть не зауважила її запитати, чи вона її розмножує, чи вона її не розмножує. Я була настільки задоволена, що в мене перший раз в житті взагалі вийшло щось виростити. І ще й таке смачнюче, і ще й до осені. Як то кажуть, вже сніг впав, і ягода лежить. Я її просто зрізала отакими кучами, зрізала напівзелену уже в відро, коли вже випав сніг. На слідуючий рік я мусила замовити вже 400 кущиків. Відповідно, лишилися ті двохрічні, і ці, що мені прийшли в листопаді знов, чи в жовтні, чи в листопаді, не пам'ятаю, ну дуже пізно було. Я все-таки хочу дуже-дуже подякувати цій людині. Називати я не буду, тому що ми розсталися дуже в негативному ключі. Але я хочу подякувати за те, що ця людина дала мені поштовх для того, щоб взагалі вирощувати полуницю. Чесно кажучи, я не знаю, чи я б її взагалі вирощувала, чи тут була просто галявинка з качелькою, гойдилкою, так? Якби це саме не сорт нейтрального світового дня. І я почала все-таки вивчати, яким чином її розмножувати. Дуже довго шукала інформацію, бо всі ж розповідають, як розмножувати літні сорти. Літні сорти, на відміну від нейтралів, розмножувати дуже просто. Якщо це для себе, там небагато кущиків, дочекались плодоношення, зняли ягідку, там постригли її,
чи не постригли, це вже як хто хоче, і кому шкода чи не шкода листя. І берете вусики, там до осені вона його спокійненько їх випускає, собі підставляєте стаканчики, чи як там, куди ви їх розмножуєте. А з нейтралами не так. На другий рік в мене на жодному кущі не було жодного вусика. Просто їх не було. Вона давала вусики тільки в перший рік. Оце для мене, ну якби я й не знала, що це там так чи не так. Ну, ось таким чином я купувала двічі цю полуничку. І про що не шкодую по сьогоднішній день. Але коли я її стала розмножувати вже вусиками, я помітила, наскільки менше стало ягід. Тобто, коли є і полуниця, і я ще беру якісь там пару вусиків, полуниці стає набагато менше на цих же кущах. Тобто, навіть якщо кущів було в 5 разів більше, то полуниці було менше. Але це досвід. Досвід, ти так само вчишся на ньому, дивишся, як тобі виходить. Тому що скільки відео не було, поки сам, як то кажуть, не наштовхнешся на це все, поки сам це все не випробуєш. Наприклад, я теж не знала, що коріння, от зараз я ставлю стаканчики, і я розумію, що в плюс 30, плюс 35, якщо це ще сонце, коріння просто не росте. Ви можете ставити стаканчики, скільки хочете. Воно просто не росте. Є температурний режим, при якому росте коріння, а є температурний режим, при якому рости коріння просто не буде. Не може рослина вкорінитися при дуже високих температурах. Тому, звичайно, що вкорінення осінню – це набагато простіше, скоріше і легше. І так як в мене полив вручну, це теж якби займає і досить багато часу, і ну, стаканчики, щоб і не перекидалися, щоб стояли. Ну, є досить багато нюансів таких. Звичайно, якщо ви розмножуєте для себе там 10, 20, 30 стаканчиків, це не займає багато часу. Але коли в тебе сорти і ти десь ставиш, десь підставляєш, ну досить багато часу це займає. І по-всякому буває, і я працюю одна. Тому навіть в каталогах я вказувала терміни різні на полуницю, тому що, ну, я не знаю, буде, не буде. Перегорить, от, перегорять вусики, наприклад, ці, що я зараз поставила, ну, я ж не зможу вам їх відправити. Тому я нікому нічого не гарантувала в 100%. Так, вернемося все-таки до НСД сортів. Зауважила, що є реми, а є нейтрали. Чому їх з'єднали в одну групу? Для мене це загадка, але, здається, я вже знаходжу якби в своїй голові рішення цього. Я дивилась італійських селекціонерів, і вони кажуть, що при певній температурі, не хочу зараз обманювати, здається, більше 32 градусів, щось в полуниці стається, не знаю що, де тут тичинки, де тут що, ну щось там заліпає і вона не опилюється. Тобто ягода, навіть якщо квітка є, вона не може зав'язати ягоду. Можливо, тому вони об'єднані в одну групу, щоб не ділити полуницю по кліматичних зонах, так? Ну, скажімо, яка в Італії погода і яка на півночі, скажімо, України чи в Голландії. Це різні кліматичні зони. Можливо, тому вони об'єднали і нейтрали, і реми, щоб вказати саме, що полуниця родить не один раз. Але як вона буде родити там, де ви проживаєте, це можете знати тільки ви, посадивши і дивлячись, наскільки
Вона дає цвіт, не дає цвіт? Чи вона просто відпочиває у вас в якісь спекотні періоди, сильні, там, засушливі, так? Тому, напевно, і є така група НСД, нейтрального світового дня. Ну, от на сьогодні в мене єдиний сорт, який ще не дав не вусів, не квіток, це Сан-Андрес. Він взагалі стоїть, от як відплодоносив, і стоїть. І хочу зауважити різницю між доглядом НСД і КСД сортів. КСД сорти радять максимально обрізати листя, хоча я, чесно кажучи, цього не роблю. Мені шкода, в мене таке здорове, гарне листя, я його шкодую обрізати. То у ремонтантних сортів я взагалі не обрізаю листя. Я його чищу знизу, тільки старі листки. Враховуючи те, що листя це живлення, я підживлюю по листу, я обробляю по листу. І якщо тягнути ягоду, то ну, вона, листовий апарат має значення. Тому ні в якому разі не обріжте кущі нейтрального світового дня. Вони можуть просто загинути. Вони не зможуть не випустити квітку, не випустити вуса. Уважайте на це. Тим більше, якщо у вас здорові кущі, ну, теж якось лояльніше до них відноситися. Вони ж живенькі, вони дають нам ягідку. Ось таке, ось така різниця між КСД і НСД. Ну, єдине, що КСД, звичайно, що набагато простіше вирощування. Але, напевно, мені подобаються все-таки НСД-сорти, бо вони трудяшки. Вони трудяшки, так, за ними більше не те, щоб там догляду, так, але ну, пересаджую я щороку. От уже який рік я пробую по декілька сортів лишити на другий рік. Ви знаєте, незалежно від сорту, чи це мілка ягода, так, у мене от французькі сорти, оці, що я лишаю мілкі ягоди, чи це досить велика ягода, на другий рік я не задоволена жодним сортом. Я, напевно, перестану це робити. Пересаджую всі на однорічку. Тоді вони здоровенькі, вони дають класну ягоду, і вона все-таки більша, ніж от другий рік, вони дуже сильно діляться. Ну, от уявіть, це як сорт КСД, якому, скажімо, там 3-4-5 років буде на слідуючий рік. Чи варто це робити? Ну, вам видніше. Кожен, як то кажуть, на своєму городі хазяїн і робить те, що він хоче. Ось так поділилася з вами. Обриваю, тому що не хочу, щоб... От уявляєте, скільки це треба було сили затратити цій Florida Beauty, щоб витягнути вуса і витягнути ягоду. Якщо я беру вуса, ну, так, щоб поставити стаканчик і так реалізувати, то все-таки я не мучаю і обриваю. Ну, це не тільки Флориду, я все обриваю. Бігаю, обриваю ось такі малесенькі зовсім, оті, що починаються в зачатках, десь вони тут були теж такі манюньки, як тільки-тільки починає, але не завжди встигаєш, бачиш, уже торчить такий собі цей стовбур, і вже тоді обриваєш. Так що помаленьку ставлю вусики. Вкоріняться, буду давати об'яви, хто має бажання, хто хоче випробувати себе не тільки в КСД-сортах, але в чомусь новенькому, будь ласка, заходьте в групу, буду давати все, що є в наявності, відсилати по всій Україні. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.